Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про забруднення навколишнього середовища, а також про наслідки, які дає це забруднення. Отже, забруднення довкілля – це є надходження в навколишнє середовище речовин та енергії, які призводять до порушення структури та функцій біологічних екологічних систем. Забруднення воно може здійснюватися внаслідок як природних чинників, наприклад, виверження вулканів, землетруси, зсуви ґрунту, а також може здійснюватися внаслідок антропогенних чинників, тобто впливу людини на навколишнє середовище. Таким чином відбувається, зокрема, забруднення атмосферного повітря, забруднення ґрунту, забруднення води і так далі. За природою забруднення вони поділяються на декілька видів. Перший вид забруднення – це є механічне забруднення. Це означає, що у навколишнє середовище потрапляють певні продукти життєдіяльності людини. Наприклад, це є пластмасові вироби, скло, пластик, цегла і так далі. Другий вид – це є фізичне забруднення. Такий вид забруднення він пов'язаний із змінами фізичних параметрів навколишнього середовища. Це може бути, наприклад, світлове забруднення, теплове, електромагнітне, радіаційне, навіть шумове – це теж вид фізичного забруднення. Хімічне забруднення – це коли в навколишнє середовище потрапляють певні сполуки, наприклад, важких металів. Як правило, таке забруднення воно відбувається продуктами діяльності хімічної промисловості. І нарешті біологічне забруднення – це коли в навколишнє середовище потрапляють певні живі організми, які можуть здійснювати певний вплив на це навколишнє середовище. До прикладу, коли потрапляє колорадський жук на картоплю, він її починає з'їдати. Основними наслідками екологічного забруднення є, перший – це парниковий ефект. Він виникає внаслідок того, що збільшується в повітрі концентрація вуглекислого газу, і внаслідок цього стає тепліше, оскільки вуглекислий газ він має таку властивість утримувати в собі тепло. Тобто, чим більше в повітрі вуглекислого газу, тим більше тепла цей вуглекислий газ може в собі тримати. Таким чином, наслідком забруднення є зростання середньої температури, яке має назву парниковий ефект. Також внаслідок діяльності людини, її впливу негативного на навколишнє середовище в атмосфері з'являються озонові дири. Ми знаємо, що на певній висоті, в середньому 20-25 км, в атмосфері знаходиться так званий озоновий шар, який захищає нашу планету від згубного впливу ультрафіолетових променів. Так от, деякі речовини, які людина використовує, зокрема, це дезодоранти, плюс холодильні установки, так звані фреони, які там використовуються, вони, потрапляючи в атмосферу, вони руйнують якраз цей озоновий шар, що надзвичайно погано і, в принципі, за умов зникнення цього озонового шару, людина і всі живі організми можуть загинути, оскільки не буде захисту від згубного впливу ультрафіолету. Далі кислотні опади, або кислотні дощі – це коли хмаринки, скажімо так, які містять в собі краплі води, в них потрапляють викиди з шкідливих речовин, з різних підприємств, заводів. І вони, можна сказати, сполучаються, і в результаті оці негативні сполуки разом із краплями дощу вони випадають, наприклад, при цьому шкодять рослинам. Навіть людина, якщо потрапить під такий дощ, можуть бути певні, наприклад, проблеми з шкірою. Так само на тварини це негативно впливає. Наступне негативне явище, яке виникає внаслідок забруднення, це є смог. Це коли, як правило, над великими промисловими містами формуються такі
хмари диму, скажімо так, які не піднімаються вверх, а вони на певній висоті або навіть досить близько до поверхні в містах знаходяться. Знову ж таки, це негативно впливає на органи дихання, в першу чергу, оскільки людина вдихає це повітря разом із шкідливими речовинами, які містить цей смог. І як наслідок забруднення води, вода може проявлятися такий процес, як цвітіння, тобто це розмноження різних бактерій та водоростей, внаслідок чого вода стане непридатною для споживання, вона може позеленіти, якщо там переважають зелені водорості, вона може також мати коричневий колір, може неприємно пахнути, тобто це теж як один із наслідків забруднення навколишнього середовища. Таким чином, ми бачимо, що людина своєю діяльністю, особливо в останні століття, вона надзвичайно негативно впливає на навколишнє середовище, і людство в майбутньому повинно задуматися над тим, яким чином вирішувати ці екологічні проблеми, оскільки подальший такий негативний вплив може призвести до різних негативних наслідків, аж до зникнення людини як такої. На цьому все. Дякую за увагу. Забруднення навколишнього середовища – це найбільша проблема для екологів. Люди все більше і більше завдають колосальні збитки всьому живому на землі. Кожне покоління створює все нові і нові екологічні проблеми. За прогнозами вчених, до 2030 року людство потребуватиме 2 планети, а до 2050-го – 3, щоб підтримувати наш спосіб життя таким, яким він є зараз. Кожна 6-та людина у світі живе в небезпечних для здоров'я умовах. Думаєте, що вас це не стосується? Помиляєтесь. Одне з основних джерел забруднення атмосфери – автомобільний транспорт. У викидах автомобілів знаходяться такі шкідливі речовини, як чадний газ, окиси азоту, тверді частини та летючі органічні сполуки. 90% викидів чадного газу, які трапляються в атмосферу, спричинені автомобільним транспортом. Максимальна кількість викидів реєструється в годинний пік, причому всередині автомобіля концентрація шкідливих речовин найбільша. Припускають, що двоокис азоту поразнює легені і викликає запалення дихальних частинки, що сідають навколо, в тому числі на нашому одязі та шкірі, є складовою частиною забруднення від автотранспорту. Тому намагайтеся більше ходити пішки, їздити на велосипедах, тим самим покращуючи своє фізичне здоров'я. Коли спалюються сухості, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому через 5-6 років, коли спалюють листя, відновлюється у процесі горіння, виділяє шкідливі речовини для органів дихання. Як бачимо, на практиці дані діяння призводять до великої біди та завдають великої шкоди навколишньому середовищу та здоров'ю людини. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. При згоранні, скажімо, поліетиленового пакету, повітря вивільняється до різноманітних хімічних сполук, більшість з яких отруйні для людини. Саме вони, як правило, стають причиною першіння горла та кашлю, який ми можемо зробити з цього висновок. Не паліть траву та бережіть природу. На початку 2021 року НАСА та низка екологічних організацій і наукових установ повідомили, що 2020 рік став найспекотнішим в історії метеоспостережень, а останні 20 років демонструють стійке зростання середньорічної температури. Тим часом в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів повідомили, що Україна переходить до зони надвисоких температур і погодних катаклізмів через кліматичні зміни, що загрожує опустелюванням значних територій вже у найближчі 30-40 років. Ми всі з вами неодноразово чули про проблеми глобального потепління, про те, що треба сортувати сміття та викидати його саме у смітник. Але раніше нами це сприймалося як одна з неважливих чергових проблем лише тих, хто говорить це по телевізору. Тепер це не надокучлива недоречна інформація, а реальна дійсність. Зараз ми цілим світом повинні зрозуміти, що з екологічною проблемою у нас буде лише одна битва, і ми маємо її виграти, бо саме від нас залежить наше майбутнє.